У чотирьох турах із настільної гри «100 років боротьби» Українська революція 1917-1921 років брали участь школярі, студенти і працююча молодь. В останньому приєдналися представники 7 громадських організацій Запоріжжя. Ми беремо в такій грі вперше участь, і сьогодні ми тут, аби підтримати цих людей, які боролися за свободу та незалежність нашої України. Насправді було дуже цікаво, багатьох питань я знала відповіді на ці питання, але багато нового я ще дізналася. Інтерактивна інтелектуальна гра, правила котрої частково нагадують вікторину та монополію, вимагає від учасників не тільки поглиблених знань історії України та різних етапів становлення її державності. Передбачає завдання культурно-мистецького спрямування. Гравцям необхідно, приміром, виконати гімн повстанської армії. Я вважаю, треба проводити такі заходи. Тому що ми повинні знати свою історію, ми повинні знати такий важливий етап нашого державотворення, як саме Українська революція і визвольні змагання, які відбувалися в цей період. І, звісно, було допущено багато помилок, але багато було і здобутків, і ми повинні вчитись на помилках. Ця настільна гра видана Інститутом національної пам'яті спеціально для того, щоб учасники цієї настольної гри в інтерактивній формі були здатні набагато глибше зрозуміти історичні процеси історичної давнини, саме тієї частини, яка стосується прийняття четвертого універсалу, яка стосується взагалі процесів державотворення в різних областях України. Заходи з відзначення 100-річчя битви під Крутами та 99-ї річниці Соборності України у регіоні триватимуть. Наступна така настільна гра відбудеться 9 лютого у селі Новоолександрівка Запорізького району.